Активно тривають заходи у рамках програми «Березень-2023». На Закарпатті прикордонники проводять оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на посилення боротьби з порушниками кордону. З початком сприятливих погодних умов у рази збільшилися спроби незаконного перетину державного кордону поза пунктами пропуску. Настанням сприятливих умов фіксуємо збільшення спроб порушення державного кордону саме чоловіками призовного віку. Найбільш активною, як завжди, є українсько-румунська ділянка кордону. Від початку проведення оперативно-профілактичних заходів березень-2023 нами було припинено 38 спроб порушення державного кордону, в результаті чого затримано понад 60 чоловіків, які намагались поза пунктами пропуску перетнути державний кордон. Крім того, працівники Державної прикордонної служби перекрили близько 25 каналів, через які здійснювалися переправлення ухилянтів через державний рубіж. Усі затримані є чоловіками призовного віку, яким під час дії воєнного стану заборонено виїжджати за кордон. Впродовж минулого року було здійснено заходи щодо інженерного облаштування кордону, було встановлено загороджувальні паркани на найбільш загрозливих ділянках, тобто на тих ділянках, де ми фіксували найбільше спроб незаконного перетину кордону з боку правопорушників. Для втечі з країни громадяни обирають шляхи через річку Тиса, що пролягає біля кордону, де прикордонники і виявляють ухилянтів. Спочатку повномасштабної війни в нас доволі часто активізувалися спроби незаконного перетину особами призовного віку державного кордону на нашій річковій ділянці саме. Випадків було дуже багато, було затримано понад 350 чоловік саме на нашій ділянці. Порушники вдаються до різних спроб перетину кордону. Це як організована діяльність, так і самостійні спроби втечі до сусідньої держави. Все залежить від їхньої підготовки і від організації протиправної діяльності. Якщо протиправна діяльність організована, вони збирають групу, саме організатори, вони їх інструктують, упаковують, можливо, дають їм якісь плавзасоби, надувні круги або лодку і намагаються з використанням цих засобів перетнути державний кордон Республіки Румунії. Якщо ж це самоходи, як ми їх називаємо, тобто особи, які там в інтернеті начиталися, що можна тут перетнути, яким друзі розповіли, що вони колись тут перетнули, чи, можливо, пробували перетнути, чи чули, що тут можна перетнути. Вони списуються, узнають, де, на якому напрямку це можливо зробити. Напрямки ми всі знаємо, напрямки ми всі прикриваємо, ми їх чекаємо. Проте для когось спроби покинути державу у нелегальний спосіб завершуються фатально. Загалом за час дії військового стану таких випадків було 16. Від початку оперативно-профілактичних заходів летальних випадків, на щастя, не було. От, щоправда, від початку російського вторгнення нами зафіксовано 16 випадків, коли люди гинули, 13 із них – це потопельники, і троє чоловіків замерзли під час спроби подолання гірської ділянки кордону. Також маємо одного чоловіка, який травмувався під час спроби втечі від прикордонників, і маємо двоє врятованих осіб. Це батько і сином, які намагались незаконно перетнути кордон в межах населеного пункту Великий Бичків. Для проведення оперативних заходів на ділянках кордону, які підпорядковані Мукачівському прикордонному загону, а це близько 320 кілометрів, збільшили кількість прикордонних нарядів. Наразі в рамках оперативно-профілактичних заходів збільшена щільність охорони державного кордону за рахунок збільшення прикордонних нарядів. Крім того, для охорони кордону застосовується безпілотна та пілотована авіація.
Також оперативно-профілактичні заходи проводять з повітря. Для цього у прикордонному загоні наявні літальні прилади, безпілотні установки та вертоліт для обстеження віддалених ділянок рубежу. Наразі в рамках проведення оперативно-профілактичних заходів березень 2023 у нас знаходиться гелікоптер H-125, яким ми здійснюємо щоденно патрулювання ділянки відповідальності, передаємо будь-яку інформацію на прикордонний загін. Далі діємо відповідно до плану локалізації. Також щоденно ми використовуємо безпілотні літальні прилади. Також виставляємо контрольні пости в межах третього рубежу побудови охорони державного кордону, що дає змогу посилити контроль за режимом державного кордону та прикордонним режимом. Варто нагадати, що за спроби незаконного перетинання державного кордону України на затриманих буде складено протоколи по статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А справи буде скеровано до суду, де невдовзі буде надано правову оцінку діям військовозобов'язаних чоловіків.